сокращение в 3 раза. Мы сейчас наблюдаем по количеству койко-мест в больницах. Так. Если вы считаете это эффективной реформой, сообщите нам. Для нас это будет четкая ваша политическая позиция. Я хочу ее знать. Соромно. Пане Дубінський, а ви точно зрозуміли, про що медична реформа? Раніше лікарні отримували гроші за кількість ліжок. Більша площа – більше грошей. На щастя, це змінилось. Тепер більше коштів отримає та лікарня, яка лікує більше пацієнтів. Та й ліжок не стало втричі менше. У 2012 році їх було майже 370 тисяч, а на кінець 2019 року – 270 тисяч. І ще у цій статистиці немає даних з окупованих територій на сході України та у Криму, а там нам недоступні майже 55 тисяч ліжок. Здається, Дубінському пора у початкові класи на перенавчання. Соромно. Украина – это страна, захвачена международными мошенниками. Нужно понимать, что международные мафиозные организации рейдернули, отжали у нас страну, у народа отжали страну, понимаете? Они захватили власть в стране, расставили на все ключевые посты своих агентов влияния. Соромно. За майже три десятиліття от такі депутати з опозиційної платформи «За життя» та інших партій дохазяйнувались, що Україна стала найбіднішою у Європі. От тільки винними чомусь роблять МВФ, Світовий банк та інші організації, які дають нам, країні на межі банкрутства, кредити. Натомість лише просять провести реформи. Щось тут не сходиться. Соромно. Багато законів, які приймалися на протязі 5 років, вони порушують основний закон. Так склалося. Медична реформа, пенсійна реформа, трудовий кодекс. Соромно. Івченко натякає, що в Конституції написано про безкоштовну медицину, а медреформа визначила ціну на медичну допомогу і низку послуг, за які доведеться платити. Давайте подумаємо. Чи була медицина хоч колись безкоштовною? Звісно ж, ні. Ми завжди платили, щоб там не писали в документах. Та й пенсії через реформу не стали нижчими за прожитковий мінімум. А новий трудовий кодекс так і не прийняли. Здається, Івченко, як і певні судді Конституційного суду, захотів скандалу з такими заявами. Соромно. За півтора року ви довели країну до зубожіння. За півтора року ви не провели жодної реформи. Соромно. Зараз Україна вже не в такому плачевному стані, як у 2014-му, коли тільки почалися реформи. І хоча до останніх змін в Україні ще є багато запитань, але реформи останні півтора року продовжувались. От, наприклад, відкриття ринку землі або ж антиколомойський закон. Це ж реформи? Реформи. І, до речі, ви, пане Синютка, за них голосували. Соромно. Сьогодні довіра до парламенту 8%, довіра до уряду 6%. Довіра до президенту – 40%. Соромно. Довіра до парламенту і уряду справді невисока, але реальні цифри вищі. Верховній Раді довіряє більше 18% українців, уряду – 21%, а президенту – 44%. То може, якби нардепи і ви, депутати Палиця в тому числі, менше брехали та маніпулювали, то й довіри у людей до парламенту було б більше. Соромно.